Станом на 16 вересня місто Дніпро залишається у зеленій зоні епідеміологічної безпеки. У місті працюють заклади харчування, кінотеатри працюють із заповненістю 50%. Дніпровські діти займаються у школах. Проведення масових заходів з урахуванням протиепідеміологічних заходів також дозволяється. Втім, до будівлі Дніпровської міської ради і далі не пускають журналістів 9 каналу, посилаючись на карантин. Чому ми не можемо прийти туди? Ви ж не співробітник? Я журналіст, я представник ЗМІ. Чому я не маю права... Ми вам відповіли, карантинні заходи. Так, скажіть, на яких підставах дискримінація деяких ЗМІ? Дискримінації ніякої немає, зараз карантин. Ну, але ми в зеленій зоні знаходимося, наша область.